Запорізька АЕС у небезпеці. Постійні обстріли, розміщення на станції військової техніки росіян та ще й окупанти не допускають українських атомників до деяких ділянок об'єкту. Усе це становить найвищий рівень загрози. Тож зараз Україна готується до будь-яких можливих сценаріїв. Це найбільша станція в Європі, яка має 6 енергоблоків. І, звичайно, важко собі навіть уявити масштаб трагедії, який може відбутися в разі продовження дії росіян там. Вони готові на будь-які дії, незважаючи на наслідки. І це говорить про те, що ми маємо вже сьогодні готуватись до будь-яких сценаріїв. Російські снаряди, що впродовж тижня кілька разів летіли в бік Запорізької АЕС та поблизу неї, спричинили серйозну небезпеку для роботи станції. Там залишається ризик витоку водню та радіоактивних речовин, можливі і пожежі. Як зазначають в Енергоатомі, внаслідок обстрілів пошкоджено об'єкти як на самій станції, так і поблизу неї. Серйозно пошкоджено азотно-кисневу станцію, об'єднаний допоміжний корпус, насосну станцію господарсько-побутових стоків. Обстрілювали також пожежну частину, розташовану за територією ЗАЕС і призначену для її захисту від пожеж. Крім того, пошкоджено 3 датчики радіаційного моніторингу навколо майданчика станційного сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. Останні 10 прильотів зафіксовані 11 серпня. Є влучання неподалік першого енергоблоку. Рашисти цинічно завдали ударів за кілька годин до початку засідання Радбезу ООН, на якому саме розглядали ситуацію, що склалася на АЕС. Під час свого виступу гендиректор МАГАТЕ вкотре наголосив, експерти мають якнайшвидше відвідати ЗАЕС. Також Рафаель Гросі закликав припинити будь-які військові дії навколо об'єкту. Я дуже схвильований ситуацією на Запорізькій атомній електростанції, тому що ці військові дії, що загрожують атомній безпеці, вони повинні бути припинені негайно. Наша передня оцінка така, що безпосередньої загрози атомній безпеці внаслідок влучання чи інших військових дій немає, але це може змінитися будь-якої миті. Місія МАГАТЕ має відбутися відповідно до українського законодавства та з повагою до міжнародних зобов'язань, наголосив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Між контрольованим берегом Дніпра Україною і Запорізькою АЕС, яка знаходиться на іншому боці ріки, це 5 миль. Хай від Нікополя чи від Марганця. Якщо Росія припинить обстріли цих міст, що взагалі може запобігти виконанню місії, щоб вона проїхала ці 5 миль? Російські дії навколо та на самій Запорізькій атомній електростанції повністю порушують практично всі незамінні принципи ядерної безпеки. Для того, щоб усунути ядерну небезпеку, що нависла над світом, необхідно вивести російські війська зі станції, наголосив і президент України. Ніхто більше не використовував атомну станцію так очевидно для погроз усьому світу і для висування якихось там умов. І абсолютно усі в світі мають реагувати негайно, щоб вигнати окупантів з території Запорізької атомної станції. Це глобальний інтерес, а не просто українська потреба. Тільки повний відхід росіян з території Запорізької АЕС і відновлення повноцінного контролю України за ситуацією навколо станції гарантують відновлення атомної безпеки для всієї Європи. Нині Запорізька АЕС продовжує працювати на енергетичну систему нашої держави. Українські енергоатомники, попри небезпеку та усі складнощі, і далі виконують свою роботу та забезпечують діяльність найбільшої атомної станції у Європі. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».